Вона опікується долею вуличних птахів і вечорами створює оригінальні прикраси з голубиного посліду. Своїм мистецтвом киянка Міша Куш хоче зруйнувати міфи про голубів та довести людям, що вони заслуговують гуманного ставлення. Моя творчість про те, аби люди нарешті зрозуміли, що голуби – це звичайнісінькі птахи. Вони повністю залежать від нас. І якщо ви палко не цілуєте голуба, ви нічим від них не зарадитесь. І, будь ласка, підгодовуйте голубів і не хлібом. Дівчина народилася в Києві, а влітку проводила час у селі, де було повно свійських тварин. Так ще у дитинстві в Міші з'явилася любов до птахів. У мене батьки завжди тримали і тримають качок, гусей, курей, все, що тільки можна. І коли це все купувалось на базарі, там бабуся мені казала: вибирай собі когось, поміть зеленочкою, приручай і буде тобі друг. У мене були кури, які виконували команди. Раніше мисткиня була артисткою. Дівчина закінчила коледж культури і мистецтв та у 16 років почала вокальну кар'єру. За кордоном багато працювала, жила в Китаї, також працювала. Був у мене колектив танцори, і я. У нас був доволі таки успішний колектив, ми більше 150 міст по Китаю облітали. Я думала там залишатись жити, але потім зрозуміла, що таке от місце сили – це Україна, Київ. Птахи були поруч завжди, каже Міша. Вона підгодовувала їх на вулиці, а вдома жили папуги. З голубами дівчина подружилась після смерті батька 2019 року. Він був залежний від алкоголю, а коли помер, залишив занедбану квартиру, в якій оселились голуби. Я тільки ключик в замочну скважину вставляю, таку пір'ячку спіднизу, так полетіло. Відчинилось вікно. Старі вікна були, відчинилось вікно. Я закрила це вікно і почула якийсь двіж в туалеті, в ванній кімнаті. Я взяла ліхтарик, бо там вже світла нема, присвітила, і за туалетом було гніздо. Там було двоє мертвих голубів і один худющий, але живий. Ото був Валєра. Міша забрала нещасного птаха додому, знайшла лікаря-орнітолога і врятувала голубу життя. Саме він підштовхнув дівчину до творчості та надихнув на серію картин із пташиними історіями. Почала малювати, спочатку по приколу щось малювала, типу там голуба десь біля пальм. І друзям розказувала: дивіться, це Валєра на Балі. Він мені там дзвонив, казав, що у нього все хорошо. Це ось моя картина, одна з перших. Це принцип всіх картин з першої моєї серії. Три види фарб. Ця картина світиться. Вдень це ось один малюнок. Тут є ультрафіолетова лента, тут є кнопочка. І коли темно включаєш, вона загорається, заряджає інші фарби, і потім, коли виключаєш, а також в темноті можна побачити взагалі третій малюнок. Творчість допомагала дівчині збирати гроші, аби донатити притулку для птахів. Вона і сама продовжувала рятувати пернатих. Після Валери були ще голуби Міша, Микола, Гена, Катя і багато інших поранених птахів, яких мисткиня лікувала та відпускала. А ось останнього Юру відпустити не змогла, адже у нього зламане крило, і без догляду він би загинув. Я його знайшла біля дому, знову ж таки, та сама історія. Гуляла з псом, але перший раз я його не зловила. Не змогла його зловити, він дуже швидко бігав. А на наступний день, коли я поверталась додому з магазину, він вже стояв біля... Йому, мабуть, сказали, хлопці, що тут госпіталь, а в нього зловане крило було. Він вже біля під'їзду мене чекав. Я просто зняла кофту і таку: пішли. Відтоді вже 3 роки Юра живе з Мішою. Коли Росія розпочала велику війну, дівчина забрала всіх своїх домашніх улюбленців і виїхала з ними до Швейцарії. Там почала експериментувати з прикрасами, робити ювелірку з голубиним послідом. Це реакції, це процеси. Я над цим сиділа, я думаю, більше, ніж півроку, тому що я постійно робила. Тому що мені прийшла ідея, я зробила, на наступний день дивлюсь там, пухерці, пішла реакція, воно мутне, його не видно. З часом Міша відшукала метод, як зробити так, аби прикраси були якісними. Спершу вона збирає послід голуба, далі викладає шарами на метал, щоб було видно текстуру, і покриває епоксидною смолою. Це чокер-підвіска.
Ось з витримкою. Тут ми бачимо структуру какулі. От, це свіжачок. Вона от така змита і схожа на якийсь камінь. До прикладу, якщо взяти каблучки, то ось це свіжачок. Вона така більш однорідна, а це з витримкою. Завдяки соціальним мережам у Міші та Юри з'явилися справжні фанати, які чекають нові оригінальні прикраси. Частину грошей з продажів мисткиня донатить знайомим захисникам і планує створювати свої прикраси з дорогоцінних металів.